Ну, а чийсь ми ся включили. Ай, ну мало би не бути видко, мало би не бути чути. Пішли ми. Добрий вечір, Вета. Вета, Света, це якась інша Вета. Перебачте, я вас не спознув. Ні, момент. Я вас десь видів. Це не були сте нагоду на минулому стрімові? А чиї сте були? Добрий вечір, добрий вечір. Може мало поголосно музика йде, ні? Ще мало збавимо. А цяк може буде ліпше. Ну. Та що, добрий вечір. Низько направду великий день. Не аж дуже довгий, айбо. Низько будемо тестувати Марічко, добрий вечір. Низько будемо тестувати мод Distant Horizons. Значить, за цей мод я дізнався недавно був. Слава навіки Богу. Відео аддека удакого, ну як аддека, десь півгода назад я почав досліджувати цю тему, ось чого я не можу так далеко рендерити на екрані гілтода, котрі люди. Наприклад, Майк Кавка чинив відео, де він розказував, який у нього там пак модів, у нього там щось, стивка всяких модів, обовно фунгувало так, бо він міг рендерити 32 чанки від себе. Або є один мод, який дає дораз, не знаю, а чи до 300 з чимось чанків можеш грузити нараз, і то мод Distant Horizons. Ну він не грузить направду 300 посправдішніх чанків, все мусите розуміти. Тут кіт зайдемо, тут така нова файна гомбічка у штимованнях є, це якраз Distant Horizons. В даний момент у мене LOD рендер стоїть на 96 чанків, і це значить, ось на 96 чанків від мене я буду видіти low details чанки. Так можу повісти. Значить, ото будуть чанки з зменшеною деталізацією. Никав якраз інтерв'ю із автором цієї модифікації. Він казав, що він, його надихнуло і секою він бавив Skyrim, бо він видів, що, гінде, але там далеко-далеко я вижу гору, і я можу направду днів прийти, я можу на неї вилізти. Чого я не можу так у Майнкрафтові? І оказується, що мож. І саму імплементацію вони вже брали не Skyrim, вони вже брали імплементацію подобно до того, як воно фунгує у всьому, якся воно кличе, у Team Fortress 2, фактично на соурсові. І на соурсові воно як фунгує? Що раз це рендерить то, що це кличе Skybox, гибо небо. І окремим слоєм вже рендериться реальна карта, з якою ви можете мати якісь інтеракції. Тут воно робить похоже. Значить, пойте поникаємо. Ну. І це я, туйка, видите, і це я, Мігаль, і ген туди сіко в мене ся прогрузило на даний момент. Видите, позад мене. То вже вечоріє, пойме раз спати. Рано встанемо, я вам детально розкажу. Раз видите, у мене шейдери виключений суд, бо Епін планує тестувати ось як цей мод буде робити з шейдерами. Що вам можу нараз оповісти, ось уже читаво у мене просів FPS, руняючи з тим, як ото було. І, можеш порозуміти чогось як, бо процесор читавося загружати.
мені треба зарендерити тисячі чанків, і хоч вони рендеряться у меншій кваліті, менше деталей, але вони якось рендерять, вони десь суд, айно. Значить, тут дуже файно видко. Ось, це моя штрека, ми видимо, доки вона йде, це штрека на лунгарської, ми видимо, що вона йде досить, а тут вже се зачинать упрощений чанк, айно ж. Кіть вицітникати, та воно не ріже очі, воно визирать насправді доста нормально, доста файно. І лиш кіть у кукер поникати, та ми вже розуміємо, ага, що то вже не 16 пікселів на кожний блок, а кілько там 8 пікселів на кожний блок, а може ще менше. Значить, і це ми видимо вже село Лунгарське, гінде мій портал, то мій портал, тут є моя церков, а то ззаду, то та бамбуля, то насправді, то та хижа їхня, там у мене на послідньому штокові то та оранжерея склатано, а цяк спрущує скло. Ну, такіть вицітникати, та, ну, то дуже далеко. А бо це ще не конець, бо тільки від Лунгарського у нас іде далі ще є наш трека, іде у робітное, і ми то робітное видимо, і все то село, і це видите, тут величезний мур кругом села, який я строїв, Бог знає як довго. Пойте никайте на карту. Значить, тільки я, кожний сісь кубик ото один чанк, айно тільки я, тільки Лунгарське, значить, Лунгарське від мене дасть на, ну, файних 20 чанків, Авенітсон, здоров'я. Я вас тут теж ще не бачив. Добрий вечір. Значить, Лунгарське село від мене дасть за 20 чанків, і ще дасть за 20 чанків робітное. Айно, значить, і це село, яке я тут вижу, з цим муром, і це 40 чанків від мене. Плюс-мінус. Або і це ще не конець. Я адека ходив був гуляти всього бока, і я знайшов той Хактошівський готель, і до нього півдруга тисячі блоків, плюс-мінус. Я його теж виціть вижу, капець. Коля, добрий вечір. Маємося паранно, низько тестуємо Distant Horizons. Дуже класний мод. Є в нього ще деякі нюансики, можу сказати. У мене, наприклад, тільки один чанк не прогрузився, я не розумів чого. Може він у мене до Mac не прогружений. То... Ні, мав бути прогружений, то десь туй. А вать десь туй, а вать на сів вгорі, ні? Ні, так ви на перві. Туй до мене потик. Та десь туй один чанк се не прогрузив. Ну то такое, не бай. І усього бока теж. Тільки, де у мене суд мої сині та чолині дерева, і далі видимо ось тільки дозирання ся кінчать, айно, а це вже згенерований тут і менші чанки десь сюди я ходив за коровами, за свинями на самому зачатку нової панонії. Но, значить, які були взагалі новини? Новини такі, ось цей мод дістане добру поддержку шейдерів. Iris має конкретно, бо із Optifine'овськими шейдерами воно би вже робилось перед цим. Йой, тільки говорю, о нім почав прийти. Із Optifine воно би вже робилось перед цим, так-сяк. Не всі шейдери, але з Optifine робило. Тепер буде робити із Iris. І низько я обновив собі Iris і поклав їм собі Distant Horizons. Треба там було ще пару модів перевнадіти, бо воно насправді почало робити і бися запустило. І... Стоп, качає, пау, біч, мазафака, струке, пак. Дякую за стрим. Дивлюся давно, вивчаю завдяки твоїм відео та у грі вашу мову. Сподіваюсь колись вивчити до кінця. Ага. Красно дякую за ваші 300 гривень. Всі ці гроші підуть не мені вже, всі ці гроші підуть... А де воно? То тут.
І ці гроші підуть, скорше всього, моєму цімборові на фронт. Щось йому будемо купувати. Добре, красно дякую вам за ваші гроші, за ваш внесок в оборону України, можна так повісти. Аж дуже хочете учити бесіду, та мені се видить, що тут до кінця ви її не вивчите, бо як ото до кінця, коли знатиму конець. І я много чого не дуже добрі знав. Айбо дуже радий їм чути, ось когось бажить ото вчити, айно. Так, і Петрович зайшов. Ну, добрі, тоді вертаємося до тих шейдерів. Зараз вам мушу повісти, що не так усе файно, як я собі думав. Пробував їм перше перед стрімом включити пару шейдерів і порозумів їм, ще не все так добрі. Айбо дали їм заліз почитати, що там насправді писали, май детально, та по факту тот Iris, котрий держить усі шейдери, та він ще лише в бета-версії, я його ще не можу загрузити собі безпечно, та можу сказати, що я вас маленько надурив, коли я робив ту оглашку, бо іще не буде поддержки гет-гет усього. Або можемо тепер поникати уже як на цьому етапі Distant Horizons буде робити із якими шейдерами. Значить, йдемо в штимовання графік у шейдери, та є, наприклад, цей Builders QOL шейдер, з котрим я вже давно доставлю. Но нараз яку хибу у ньому видимо, ось він руно по лінії горизонта ріже мені огляд. Далі я вижу тут і упрощені чанки майдалеко, айбо він мені ближчі майчанки вже не промалює, він мені їх по горизонту виріже. Значить, він файно малює воду, як мені ся любить, він не піло малює світла, тіні не малює, айбо він мені ріже горизонт, і це видко, ось цей шейдер ще не готовий. І ото навіть не шейдер не готовий, то в принципі Iris просто ще не готовий до роботи з цим шейдером. Та треба буде ще почекати, не знаю, пару тижнів, може місяць, не знаю. Направду Distant Horizon, але це ближній Horizon такий. Йдемо далі, никати другі шейдери. Далі Bliss. Я із цим шейдером видів лише якісь скріншоти, я його сам ще не никав. Пробуємо. Хо-хо-хо, бо япан, це... І тінь, і нормальна тінь, а від мене є тінь. Є тінь бавляча. Є тінь бавляча. Вау, тінь від Ну, тут вода така аж дуже прозрачна. Тут є такий шум води. Ну, добре, тут нараз упоймев, ж Distant Horizons не робить, бо воно мені рендерить хмари. Я так розумію, що воно мені рендерить хмари такої виціть. Ось Skyblock воно мені рендерить ще сперед Distant Horizons. Та цей шейдер пак від Irisові ще не готовий. У мене 30 FPS, у мене FPS утричі упав. Туманки тут включити. Епен, я так думав, що у цьому шейдерпакові тумана і не є тепер включеного. Fog settings. Ага, ось він і так збавлений гіби на мінімум. Так розумію, айно. Айно, то ще був і збавлений туман. Дуже паранно, дуже паранно. Дуже паранно, бо в мене комп'ютер все не берує. А ну чекайте, я відкрив собі диспетчер задач. Ну, в мене 100% загрузка відеокарти із цим шейдерпаком. Бо які то його не бити то-то.
скріншоти. Ану. Йой-йой-йой. Це що таке? Ні, фотомод не беру. Фрікамера. Фрікамера гон. Або... Ну, і це на якісь... Сись шейдерпак можна якісь паранні скріншоти мати, айно, щось фоткати. Никите, яка в нього файна хишка. Або тінь. Тінь це рейтрейсинг парада. Їм якийсь другий шейдерпак никати. Значить, це ми никали Make Up Ultra Fast. І це значить має бути якийсь простенький. О, вода. Вода такої. Вода такої ніяка. Ну, ніяка, в смислі, ось. І тінь є, або маленько має много FPS. Або теж світло дуже пораннося промальовує, видите? Видко поза... Вау! Ясно, чого в мене 40 FPS. Так, що кажете? Серус Владислав. Паде читаво FPS, паде із цим шейдерпаком. Та й зась Distant Horizons не фунгує. Треба попробувати вилізти вище, ну поникаємо. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Добрий вечір. Питання. Сись мод годен учинитися, коби було видно зговерли мадяра в берегови. Ні, такого не буде. Такого не буде. Ну, достане пюлло, або никайте. Виключаємо гет-шейдери і зараз ми видимо промальовку на мільярд блоків упереда. Значить, цей шейдер-пак теж мінус. Далі, мініатюр шейдер. А цей шейдер-пак уже... А я його включив взагалі? Ага, такий шейдер-пак уж не видко, даже щось не дуже видко. Мініатюр шейдер. А що в ньому є? Або видите, він уже нормально робить із Iris. Profile Normal, Lightning, щось тут є. Shadow Resolution. Тіні, видав, можеш збавити. Reflections. Entity Shadow. Fog. А кіть виключити Fog, ану. Тут і так Overworld Fog був на нулу. Чекайте, бо маленько в мене зависло. Так, що пишете? Я в коцках на Лемезек Сігте острів там. Що? Владиславе, дуже тебе попрошу, не пиши дурницю в чатові, добре? За всякі там заміновання, то все, мені то не інтересно. Так. Якщо не помиляюсь, то є гаряча клавіша для шейдерів. Є. Ні. Є лише кнопка виключити та й включити. Ну, піціцько видко. Це мініатюр шейдер. Направду дуже мініатюрний. І ми видимо, що він повністю compatible з цим. З Distant Horizons. Ось ми видимо чанк, який ми видимо, а вже слідуючий, видите, спрощений такий. Ну добре, пойте раз спати, у день буде ліпше видко. Ну, цей шейдер мені зараз любить. Не дуже видко якоїсь освітлення так собі в нього, або у мене FPS 60-75. Ану. Без шейдерів. З шейдерами. Доста паранно.
направду повім, мені ся раз любить. Мені ся раз любить. Повністю compatible, айно. Ану, поїме поникаємо, що в нього є ще у штимуваннях. Значить, Miniature Shader. Water. Ну, Water никались ми. Focus ми виключили повністю. Кольори тут лише піціко. Gimmicks on. Ясно, це такий дуже-дуже мінімальний. Дуже-дуже мінімальний шейдер-пак. Або він тінь до мак не дає, тінь не дає. Рейтрейсінга в ньому не є. Або він дає файне освітлення, а головне, що він compatible з Distant Horizons. І виціть може йти никати онь на робітное. Вау! Я такий радий, я вам словами передати не можу. А, чекайте, знаєте що? Там іще когось замітував 10 гривень був, айно? Когось був замітував 10 гривень. Добрий вечір, питання 6 годин вчинити сяка би було видко з Говерли Мадяра в Берегові. На курто нет. Бо мусите ту Говерлу собі построїти у Майнкрафтові. Там було 10 гривень, то тут треба дописати ще тут і 10 гривень. Сяк. Добре. Працює anti-aliasing. Айно. Айбо круто. Йой! Ударив мене був? Де є? А! А! Ну, скачет міні. Я ся був... Ту є. Не дав мені перлинку. Ну добре, свистатися. Вникайте, цей шейдер-пак дає таку досить інтересну воду. О, йдім поникаємо моє борбало. Якась дуже-дуже освітлена гора получаться. Він дуже-дуже різкий переход. Або никайте, у Distant Horizon у мене тепер включений Medium. Значить, можу включити тут і задні чанки, low detail чанки, аби були ще май деталізовані, а от ще менш деталізовані, ще май упрощені. Я це лишив на Medium. Та ліпше сяк ге ніяк, ні? О, никайте, який рефлекшн класний від води. Вау, круто. О, та й сим... Що це було? А. У мене тут і фрази. Никайте, яка вода класна. Удзеркалення у воді паранної. У самій воді, правда, може би ще додати якогось блюра. Є то якийсь блюр у воді. Water, значить water brightness, water blueness, opacity. Ага, і це видав opacity ошкіть із вон. Графіка, shader pack, settings, значить water, opacity. А, ні, навпак, це... О. Всяк вода мало має вода. Айбо то лише звіріка. У воді ти видиш усе, то не дуже добрі. Треба то маленько поміняти. Ну, не гарчить ми тут. Тихо будь. Заткайся. Як учинити у воді було май то? Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Серус, Мигалю, пам'ятаєш, як ти спонсірував русинську ідею? Дякую тобі за се, тепер я живу на Багамах і в нічому собі не відказую.
Дякую за інтересну брехню, то значить буде вже 14 гривень зверху. Дякуємо за ваші копійки. Подкарпаття вас не забуде. Ану, десь ми були. Не fog, а water opacity. Айно. Лише метод ацяк на 75. Айбо туй не є у воді. Overworld fog. Nether fog. Transition overworld fog. Ясно. Не є туй. Все лиш габи пущать. Ну, ліпше з габами і без. Айбо мені ся раз цей шейдерпак доста любить. Бо він повністю compatible з тим, з Distant Horizon. Тут мало якихось штимовань. Нараз швидко. Ей, Діанозавр, привет! Тебе 100 годин не видів, як ся маєш? Sunday Turtles відаться. Як довго бавиш на сьому світові? Сьому світові вже насправді більше гід. Я його почав бавити минулого року восени. Йой. Айбо із висоти дуже скарідно визирати. А чого так? І сі скарідні, а й сі майліпші. А яка різниця між сими та й сими? Чого воно їх не єднако промалювало? Тут дуже-дуже сильно видко сись розділ. Такое гіби, знаєте що? Такое гіби... А може то не з-позад шейдерів? Ну. Ні, то з-позад шейдерів. То з-позад шейдерів. Перевключу. Ай, ну воно їх якось... Сісі, що майближні чанки, воно їх якось ще май зглажує. Чекайте, там когось іще щось звідав. Це пробуємо бавити хардкор. Ні, я хардкор не бавив. Я, в принципі, почав би бавити Майнкрафт дуже недавно. Ото було... ну, десь півдруга года тепер. Ай, ну, десь тоді, коли їм за пару місяців до того, як їм починав стрімити Майнкрафт. І... Ну, мені ще поскоро на хардкор. І, чесно, я не дуже раз вижу в тому... резон, ну, нащо мені бавити хардкор. Я не хочу втрачати то все, що я тут набавив, а умерти можу по дурним причинам. Ко там ще що писав? Ну, далі Діанозавр мається супер. Ну, та й ми ся маємо добрі ники. Низько тестуємо Distant Horizon. Що воно і все щось позад шейдерів. Воно його аж дуже-дуже вилизує якось. Аж дуже, бо тут ті, що майдалеко та нормальні, а сесі якісь скарідні. О, там є портал, у який я заходив. Виціть видко тот портал. А ну, треба виключити. Треба виключити. Ми в тот портал ходили. Класно. Ото видав був перший портал, у який я заходив. Владиславе, на дяці у мене стоїть мінімум 10 гривень. Кіть менше 10 гривень та не вкаже оповістку. Так що, кітісь там щось писав, а воно не вийшло, значить перебач. Айно, прийшло от я там 5 гривень, передай серус моєму радванському брату Назару, Мадяру Дербаку та Русину Славі. Ну, добре. Будьте здорові. Або менше 10 гривень я навіть не пущав, бо мені на минулому стрімові почали були писати всякі дурниці. Я такое не люблю. Добре. Ну, з цими шейдерами класно на близьку, або тут ті, що далекі, та доста такі паскудні. Ану, зайдім у Photo Mode. Ну, а Photo Mode тут і далекі чанки не прогружать. І так. Фотомод тут і далекі чанки і так не грузить, то воно і не дуже треба.
або сяк кіть не з висоти, а й кіть нормально, по-нормальному ходити, бавити, та в принципі із цим шейдер-паком дуже даже добрі. Бо з нього є хосен, ось він дає якесь світло найліпше, та я можу в принципі видіти той далекий світ, ось якось воно ще й compatible. Добрі, ідім никати слідуючий шейдер-пак. Значить, треба собі записати ось цей мініатюр шейдер доста класний. Далі йде Potato Shaders. Potato Shaders. О, як тепленько. О. А тут дуже інтересне розмиття гиба у голову оцяк. Ну, тут зась видимо ось. Стоп каче, пау, біч, мазафака, струке, є, пак. Я ти завтра пасулю в банці принесу, жду на Мукачівській на Радванці, там я працюю прибальщиком. Дякуємо вам за... Йой, то вже треба пододавати. Значить, там було... Там був ще... Тут і 10 їм завер, дали 1, та й 5, ото 6, та ще 20, та й ще 10, ото 30. Ще 30 гривень у мене зверху треба дописати, бо не забув. Або за пасулю я не прийду, перебачте. Пасулі в мене вдома є доста, дякую. Так, не постаралися доста над цим шейдером. Та ні, постаралися, нормально були. Просто не кожний шейдер-пак робиться із того цілю, бо він якось із Distant Horizon робив. Айно, значить, сись, котрий ми пробували мініатюр шейдер, та він раз, а чи й майшиковний з тих, які ми пробували, ось із ним так і ніч не просідав FPS. Сись Potato Shaders дає дуже інтересні барви, а й бо той домак не є тіни. Зато видав і не просідати FPS, бо не є рейтрейсинга ніякого. Не є тіни, а й бо дуже таке приємне світло, дуже приємне світло. Та й видимо, що він часточно якось дружить із цим, з Distant Horizon, просто тут ті чанки, котрі ззаді якісь дуже світлі. Айно ж тут май темно, там уже дуже світло. А, тут ще якийсь туман теж. Кіть попробувати виключити туман, значить штимування графік. Atmosphere, lightning, terrain. Atmosphere. Fog. Виключити. Стоп каче, пау, біч, мазафака, струке, є, пак. Зарплата за януар. ОБС не казав на стрімі, ож миття спонсоруємо. Байден завер на русинство 2024 гривні. Добре, тепер і мені треба додати. То буде 2600... 78 та 24, то буде 90. $2702, так? Сяк, добре. Красно дякуємо американський президенте за те, що дали сте нам тільки повно гроші. Що пише Неславік точно? Я кажу, чую. Що кажете? Мусить тепер грант удробляти. Айно, тепер мушу грант удробляти. Не знаю як, правда. Що, ще не можеш спати, можеш? То гемба не голову. Каче, пау, біч, мазафака, струке, є, пак.
Добрий день, це Лесь Белей, журналіст та філолог. Давно дивлюсь ваші стріми, дуже мені подобаються. Надіюся, що ви не один із цих так званих русинів-сепаратистів. А чи сте профітькали у повістку від Байдена? Я тепер мушу одробляти. Так, кілько там було 50 гривень заверши. Кампець, ви мене до мак не шкодуєте. Тільки гроші мені мечете, я тепер не можу нормально стрімити. Так, кажеш Motion Blur. Так, Potato Shaders. Ото... Камера, айно. Камера Bloom Motion Blur. Айно, є такое, є Стоп, такое. качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Здоровна, що мою голову поклав у будай, я се мамі укажу. Та моя тета знесе ти хижу та будеш жити в бударьовий пак. Дякуємо за 10 гривень, усі 10 гривень підуть на Хосен. Скорше всього будемо купувати дещо добре у Муцімборове на фронтове, майкове. Айно. А за голову у Бударьове, та, ну так, заслужив. Що робити? Ні в року, аж то, аж... Аж сись нам задонатив гіра. Potato Shader має дуже класне світло. Мені ся любить. Та й сись Motion Blur мовчано включений. Мені ся любить, тож він є і в других шейдер паках, айно. Або тут він такий доста приємний. Піціцько ще просідати FPS деколи. Або не критично. Potato доста файний. Світла містами унь помного, або, ну не знаю, руняв чи з другими якісь мениськи пробували. Йой. Руняв чи з другими якісь мениськи пробували, та доста паранно. Ану. Так. Виключаємо шейдери. Домак друга бавка. Або цей Potato шейдер, він якийсь дуже молочний, кіть можеш так оповісти. Айно, видите, ось ушитко дуже таке, ну молочне, ну таке тепле, гіби його помастили молочком. Не знаю, як це об'яснити. Ви маєте то видіти самі. Ну, або він теж часточно фунгує з Distant Horizons. І я так розумію, слідуюча обнова, яка у них вийде, ну, бо то відео, яке я замітував у Телеграмові, то у тому відео вони розказували, що у них ото так має фунгувати, ось CC чанки, котрі видимо далі, значить Low Detail Chunk, вони теж мають рендеритися з тими самими правилами, з якими рендеряться CC чанки. Значить, воно буде єднаково заратися, і границі не буде видко. Або то вже буде по тому, не тепер. Ну, щось таке ванільне, таке приторно-солодке. Ні, щось таке. Добрі, ідім. Ну, мені ся раз Potato дуже полюбив. Значить, поміж тими... Ой, ні, не комплекти ресурсів, а шейдер-паки. Мініатюр шейдер класний. Potato вообще парада. Мейкап був, ну, таке. Насправді, ніч інтересного, можу буде удалити. Цей Builder QL, він був доста легкий. На систему. Ож, може з ним було нормально бавити, бігати, ож FPS не просідав. Або він із Iris раз взагалі не фунгує, із цим, не з Iris, господичку, а з Distant Horizons він раз взагалі не фунгує. Bliss прекрасний, паранний, префайнезний, но раз не фунгує теж з Distant Horizon. Та із Distant Horizon раз і C2 можуть бути нормальні. Ідемо далі. Sildur's Enhanced Default. Никаємо. Опа, сись тоже. Тінь. Значить є рейтрейсинг. Ага, ото видко вже
У мене і FPS, кажу, маленько не просів, айбо класна тінь. Класна тінь. Хоч зась дуже сильно, критично видко розділ поміж ближніми та й дальніми чанками, айбо направду, рахуючи ще того, що тінь мече, та ще дуже парано. Айбо тут освітлення не натіко інчако визират, і у других. Чекайте, треба ми Мацура пустити. Мау, що? Так, я туй. То, Костя просився геть. Він низько не хоче бути зо мною. Годі із чими... Годі з цими шейдерами? Ну, як вам оповісти? Я буквально у описові стріма писав, що ми низько будемо никати шейдери на compatibility із Distant Horizons. І це ціль цього стріма. Круто, видко тінь. Без цього шейдера і з цим шейдером. Значить, FPS просідать читаво. Самі текстури визирають так само. Освітлення дуже радикально не поміняно. Стоп, качає, пау, біч, мазафака, струє, пак. Байден украв у дня гроші та й дав тобі. То я хотів тобі метати, бо Вунко в душу сьо профукав на кокс Зеленському. До речі, ти сам нюхаш. Так, кілько там 10 гривень залетіло, айно. Красно дякую вам за... Йой, не так, там 70 вже мало бути. Айно було 60, стало 70. Красно дякую за 10 гривень. Шкода, ж Байден з гроші вкрав, но такое є. Хотілося Мацура поникати, но перебач. Він не хотів. Тут вода така доста стандартна, но... Цей шейдер пак, що він може? Profile Fast, Fancy. Включимо Fancy. Дораз мій комп'ютер умре видав. FPS. А Fancy уже видко має. Fancy уже видко разницю. І вода має така, 30 FPS. 30, 40, 60 деколи. Айбо дуже паранно визирати. Так, поміняємо ще зась на Fast. Apply. Fancy. Apply. Дуже видко розділ насправді. Може вам на стрімові не натіко видко. Стоп, качає, пау, біч, мазафака, струє, пак. Чичка Маріяка гей гопші дірі дана гей гопші дірі дана ща. Чичка Маріяка гей гопші дірі дана. Микула Сколомийко завер 20 гривень. Красно вам дякую. Всі гроші підуть на Хосен, на Дащо Доброє. Чи то буде 2790 вже, так? А ми вертаємося до Майнкрафту. Качає, пау, біч, мазафака, струє, пак. Здоров. Здоров, Флау, здоров. Дякую за 10 гривень. Ваші гроші підуть на щось добре нашому цімборові на фронт. А ми тільки тестуємо, як шейдери на Irisові в даний момент роблять із Distant Horizons. Провізімося із цим шейдером у Лингерської. Видимо, тут досить темно. Поникаємо, як із цими. Шейдер виключений. Шейдер включений. Тут онь май темно. Ош видко ж у хижі темнося. Вон видкося. У хижі темнося, вон видкося. Бо тінь.
Айно. Бо і у бавляча є тіні. У-у-у. Провезімося у Лингарськое. Як ото буде? Дораз, як ся будуть заново грузити чанки тут і будемо бачити, як воно... Айно, вже міст нормальний став. Шейдер пак Несті. Я не пам'ятаю, це в мене такий той був. Дали... Ні, у мене ще лише 3 обстали. Солас, Ті та й Вектор якийсь. Я їх ще не пробував. Ми йдемо за шором. Пробуємо все один за другим. Ну. Доста класно. Чим ти йдеш майблизько, тим май прогружаються чанки, міняються з тих low detail чанки на нормальні. В принципі, сяк воно і фунгує у всяких тих скайрімах, айно лиш... Упростило ми хижу, дикайте як! Вау! Або класно. Сяк кіть не скукера никати, та... Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Йой, мішику такий єсь грубий урос, ледінище. Он де чаплю типи в СБУ, уповіли скорі до тя прийдуть на чай. Будемо в ракаші сухарі сушити. Що там мені пишете? Ледінище, он де чаплю тепер в СБУ, повіли скорі до тя прийдуть. Ясно. Красно дякуємо за 15 гривень та й за ваше ефігльовання. Ото буде... Ацяк. Ні, 17, не 18, там 2. Но. Що ж чи доброго пишете? Це є шейдерпак. Мігалю ви хоч крали, а що красти? Туйка в самобавці красти ніщо, туй цілий світ мій. Ні? А церков я і построю. Між іншим, я вам ще не казав, бо гоно бити, що я сесію церков буду переносити на сервер. В тому смислі, не в ці заберу, а й буду на серверові пробувати построїти репліку цієї церкви, бо вона мені дуже полюбила. Ну то що, Sys Shader Pack. Sildurs теж дуже класно робить із... Fast. Sys Shader Pack теж дуже класно робить із Normal Map. Тут тільки всяких штимовань, тут насправді ще треба дуже много із цим сидіти. Ага, тут Motion Blur виключений по дефолту. А кіть його включимо. Вау! Треба виключити гибання трави. Reflections, все включено, і ще раз віддав, не буду кивати. Shadows, а можеш Shadows включити, Shadows very low, добре. Very low, тіні мені доста. Grass Shadows off. О! Маленько FPS уже пішов від горі. Уже і 70 проскакує деколи. Круто. Я хотів гибання трави виключити, бо мені сьогодні що воно теж дуже їсть. І ці 3 за шором шейдер-паки доста непіло роблять із Distant Horizon, чесно. Докусим поплавлений, прочитав не годі, а бух. Я вже випав із контекста, перебачте. Хотів їм никати що? Ambient, ні, не то. Depth of field. Blur view distance, default. Far, very far, near. Мені це не треба насправді. Waving objects. Тут є grass off, entity, vines, ladders, weather. Tall grass, leaves, fire не буде. Ану.
Ну, уже не паде до 20 FPS. 37, 31, 36, 43. Слухайте, ти сяк можеш бавити. 50, 60, 70 FPS. І при тим я вижу за кілометр виціть. Ну, не за кілометр, або не ките. Я виціть вижу свою хижу. В упрощеному виді, або вижу. Та й тут і свої височизні смереки. Та й даже своє великанське дерево я вижу. І це не фігля. Айбо айно, видите, кіт собою дуже гибав. Так, Motion Blur треба видав виключити, а ведь може якось збавити. Motion Blur. Low. А кіть просто покласти low. Та воно і так, маленько. Ну, цей шейдер із тих, які suit compatible із Distant Horizon, та є один із найліпших. Найбуде ліпше так і було 100 плюс FPS. Ну, то просто без шейдерів. Та ну, 60-80 стабільно. Кіть без шейдерів. А ведь можу включити шейдери або виключити render distance. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Привет, Мішику, тямишня. Ти за ту ніч ми довжин 500 євро, та іще на фрасаєм кутнавуд тебе, чекав у тройню. Далеко за хлібом не йди, бо мой няню тя найде, я уже придумала ім'я їм. Єден буде Дюк, другий Коцка, а третій Сидор. Дякуємо за 10 гривнів. Дякуємо за 10 гривнів. Усі, ко думати, що ви дуже смішні, та й файно фіглюєте, та най буде. А ну, виліземо вгорі. Ну, та кіть виключити шейдери, або лишити Distant Horizon, та видите, у мене від 80 до 100 FPS, від 60 до 100 FPS нормально. Значить, видите, туйка промальовується цей готель, котрий є по справді 1400 блоків від моїх хижі. Значить, я туй, і я виціть відео тот готель. Туй село Ленгарське, туй село Робітное, а я вижу ацейсь далекий. Та й ми туди підемо дораз. Айбо, перед тим, як ми туди підемо, треба буде ще лячи спати та й потестувати пару шейдер-паків. Я пак насправді напишу, видав на Telegram, да, як має розширено, ож з яким шейдер-паком якся бавило, ож дам якісь рекомендації, як воно тепер фунгує. Бо у мене сетап комп'ютера немає ліпший, або й далеко немає гірший, або і так, видите, йому доста тяжко деколи. Но в даний момент він промальовує спрощені версії на 96 чанків у боки. То можу включити більше, можу включити менше, або воно забира дуже много ресурсу і почасове просто. Ось як я перший раз зайшов, то мені треба було десь 10 минут чекати, бо він просто вималював всі такі. Качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Ну що, Мішику, баци малюєш картини у галерею свою? Приніс їм би ти да що, айбо по вулиці ходять чікошні феміністкоші з пушков у жебах, та малося бою уйти. Дякуємо, пане Енді Ворголе. Андрію, ти все знаєш, як піддержати челянника. Дуже тобі дякую. Як давно бавити цю бавку? Ну, іпен Майнкрафт бавлю дас півдруга года. Айно, півдруга года. Та й цей світ зачав дас у октоброві місяць. Айно, я зачав у октоброві місяцеві 2022 года. Руно кой 2022. А ну, момент. Я мушуся провірити, бо я вже не візивний. Де дата?
Айно. Я ся зачав у кінці октября 2022 року, бо тоді вийшло тлумачення на Майнкрафт нашої. Ну ж, і це все, ж мені, я би можу сказати тестувачом всього. Тестувачом русинського тлумачення Майнкрафта. Добре, у нас, виціть мову хижу так файно видко. У нас обсталися ще 3 шейдери, які мені треба провірити. Челяники де суть? Туй суть? Ні, вони туй всі люблять ходити. Ходять, роблять, туй челяди доста. Або це мій світ, це моя самобавка, це не якийсь сервер. Господи, я сьогодні напудив. Ой. Ну, ідемо никати дальший шейдер пак. Solas. Ми сякий не пробували, ні? Sildur, Bliss, Sildur, Solas. Вони мені якось так похоже дуже звучать. Ого. Ну тут теж тінь, а якби це 20 FPS нараз. Це 20 FPS. Юй-юй-юй. Це 20 FPS, та й це не compatible з тими. І це мені теж припомина цей, що перший був. Bliss. Ож, дуже файно все вилизано, реалістичні тіні такі, вода, кампець. Або 20 FPS це сяк не може бавити. Це, ну, тако й нереально. Тако й нереально. А фотомод буде держати. О, фотомод зато держить. Сяк можеш робити читав із Кріштона. Чекайте, то треба никати догорі десь туди. Село Лингарське. Вау! Іду. Так, раз виключимо. Іду з фотькою у цирку. Бо дуже файно, просто дуже файний шейдер. Направду на скрішту не можеш брати. Мені сьогодні що сись мені нарадив був Артемій Старк, ні? Ну, я вас так звідав, гиби ви всі будете знати. Дуже файний, лиш, ну, нереально на ньому буде бавитися. Я не знав, це мені треба новий комп'ютер собі купувати. Так, з якого бись ми бока фоткали цирку, видав десь виціть. Так. Раз включимо цей шейдер. Ясно, тут за Distant Horizon не говориться даже. Там все, тотальний туман на кінці. А ну. Settings. Atmospherics. Fog. Я ся виключу фог, айно. Все, я туман виключив, він просто не малює мені далі тут і чанки. Каже, все, далі чанків не є, розслабся. Ож, це би було насправді дуже... Яка тінь! Вау, яке освітлення! Господичку. Дуже паранно. Так, треба зробити дуже файний скріштон. Ого, це моє Лингарське. Вау! Я вам словами передати не можу, якої це файне. Та ви віддав видите у себе у тому на стрімові, або... Я ся не один нарадувати. Шейдери, ото дуже класно. Або цей шейдер, з ним бавити не можеш. З ним можеш лише скріншоти чинити. Shadow Resolution теж можеш видав збавити, та малому поможе. Ні, то хіба домак тінь виключити, або домак тінь виключити, воно всяк визирати не буде. Добре, йдемо. Ще в нас обстали два шейдер паки, значить, чай. О,
О, чай буде compatible з Distant Horizons. Никайте. Все, Костя звідав, це є... Тамся Вовкун звідав, це є Ліптон? Це який? Може буду його хоснувати, коли на Сакури будемо йти на серверові. Паки, бо на серверові у нас суд Сакури. Тут просто... Ну, і сис є compatible із Distant Horizon, ви видите. Або тут теж в нього якась така... якийсь... Тіні в нього не є. Добре, значить просідати сильно FPS не буде. Ну як не буде? 40, 50, 60 вижу. Тож, малому є, малому теж дає. Або в принципі барви май такі май приятні. Ну всяко воно таке. Це без шейдера. А це з шейдером. Ож, барви май м'яткі. Або все має якийсь такий синьоватий оттін. Вам це не видить? Ідім у штімовання. Поникати може у всьому чайчикові є Visual. Night Darkness, Night Eye, Ambient Occlusion. Я не знав, що це. Я не знав, що це. Не буду кивати. Sky, Cloud, це не то. Постпроцес. Motion Blur Off. Добре, раз не треба. Depth of Field. Overworld. Це що? Глибина доникування? Не дуже вижу разниці. Піти на Сакури, фоткатися. Та й це у Яри треба буде. І це таку ідея на ще один івент. Аж будемо йтися фоткати з Сакурами. То треба буде йти десь далеко, де є тот біом із Сакурами. То там усім воєнно фоткати. Добре. Значить, що хотів ще тут поникати? Motion Blur нет. Значить, Water, World, Fog, Overworld. А як його виключити? Все він і є виключений. Все який виключений туман усього шейдерпака. Та й на скрізь то не дуже добрий. Ну... Сись такий, не фонтан. Сись не фонтан, бо він теж обрізат. Тут йде... Ну, я так розумію, коли вже вийде тот апдейт Айріса, май потім, то воно сяк не буде функувати, ось воно не буде тут зрізати, а буде далі продовжуватися. Ось фактично сися тінь буде там десь далеко. Можна в шейдерах не лише окремі штимування міняти на декотрих параметрах, усі нараз, типу для всього. Особливо замітно на Соласові, там де кастом написано в них. На Соласові кажеш? Соласіс ми тепер пробували якраз, це тот ультра-мега паранний. Medium, high, very high, ultra, low. Ану, low. Попробуємо. Йой, таке освітлення аж очі ріже. Аж тіні домак не є. В принципі, 45 FPS або таке чудне освітлення аж очі ріже. Не є тої міняткості, воно дуже різкое таке. Дуже різкое. Або і так. Або і так досить інтересно насправді. 50, даже 55 FPS. Вау. Вау! Ні, цей Solas дуже тяжкий раз на мій комп'ютер. Продовжуємо тестування чайчика. Ну, чайчик має свої переваги у тому, що у мене з ним 80 FPS. Притом я в даний момент гружу нові чанки. 60, 70, 80. Ось доста...
Доста стабільно visual. Або тут у цих штимуваннях я ся ніч не розумів. Fog. Ну, та сись fog, да як виключити до Mac я не можу, айно? Custom box. Що це? World. Ні, де це було? Custom box. Off. Я ніякої різниці не вижу. Шкода. Була перспектива. Ну, і так, уже ми знайшли 3 добрі шейдер-паки, котрі доста файно роблять з Distant Horizon. Ото Miniature Shader, Potato Shader, та й сись Sildur's Enhanced. Тож дуже пора. Просто качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Привітики, солодкий мій, якся маєш, тямишня. Тямиш, коли ми тоді шліфували Лукашову гузицю. До речі, він тобі теж передає привітик. Так, все на кращого, сумую, цілую. За всякі донати буду вас блокувати. Я, правда, не знав, як тут увести цензуру на таке. Ну, або це маленько не файно. Я позиціоную свої стріми якої френдлі усім. Я знав, як зробити. Я за перше покладу туйк 10 гривень, котрі прийшли. А далі я поміняв мінімальний Все, я кладу мінімальну суму 50 гривень. Бо сяк просто не мож. Нащо таке писати? Ви думаєте, що ви дуже смішні, або мене никають усякі люди. Ну, нащо таке робити? Що то за мод, коби такі файні скріншоти робити? Він ся кличе якраз фотомод. Він із цим шейдер-паком як буде визирати? Тут вода никає, яка простенька. Ми се вже никали, що вода дуже простенька. Це у мене Isildur, айно, штимовання графік, Sildur's Enhancement. Якийсь дуже Lord of the Rings'овський. Так, значить, никаємо на сонце, включаємо фотомод. В принципі, доста файно. Тут і ліпші, або сись теж не пюли. Він це так і називає, фотомод, видиш. І є велика проблема його десь скачати на інтернетові, дуже велика проблема. Та я тобі, знаєш що, я тобі його зажену. Так із своєї папочки. Бо його на інтернетові просто не можеш знайти нормально. Не знаю чого. Може девелопери його ніде на Modrin і не викладували. Я не знаю. Но у мене раз робить. З чим вірус не вхопив, та можеш хоснувати. Ну, добрі, у мене там обстав ще один шейдер-пак, який я не тестував. Вектор. Це матриця. А знаєте, що найсмішно? І ця матриця робить із Distant Horizons? За Воргола був безобідний. Ну, айно. Ну, перебач, я не можу як поділити. Ож єдним дозволити з 10 гривень, а другому із 50. Просто люди, які пишуть мені паскудоти, я то не можу інчак проконтролювати. Я не знав, що я... І це матриця. Айно, ви матрицю сте никали, айно, і це матриця. Або він нормально compatible із тим, із Distant Horizon, стикати, я вижу. І це
виціть видко цирков у лингарському. Це мені Артемій змітував цей шейдер-пак. А є в нього якісь штимовання? Profile Vector, IBM. Вау! Бзз, бзз. Класно! Вау! Ну... Воно просто мало контрастує з цим інтерфейсом. Коби воно ще і UI-ку міняло, то було б маленько і класно. Так, можемо виключити міні-карту раз, бо і треба було давно виключити. Пранк вийшов. На Modrin є класний ресурс Pack Icons. EC має давати іконки, ні? Це котрий, кажете? Enhanced Icons. Це оно. Це не оно. Воно мені на ширякі забаяння дає іншу барву і вказує на який файл інструмента воно підходить. Оно? Це не оно, це не за ото сте казали. Після цього стріма я дам список цих шейдер-паків і розкажу, котрий з них був compatible із Distant Horizon, а який ні. І Vector буде в спискові. Marv, це що? Вау! Це, коротше, таги у Термінаторові. Йдімся провізів на тому. То там кріпер? То там був кріпер, це вівця дайка. То звірі зелені. Вау! І це... Ну, ясно, що як бавити нереально, но це досить класно. Піктограми мені вмінять. Що то ще є? Мені інтересно поникати. Так, Vector. Після Марва є ще Vegas. Це таке, якби через тепловізор никати на все. Бо він compatible з Distant Horizon, і це май смішно. Воно направду фунгує. Як будуть моби визирати? Йой. Штація лингарської. FPS гладенький. Цирков. Вау. Я собі всокотився куцирков. То ніч. То треба спати, а я думав, де люди. То ніч. Я думав, де тут люди. Треба буде... Так. Як ісі визираут? Ісі просто цілі такі, добре. Там іще були якісь режими, мені ся видить, тайно. JPL. А JPL то що? То просто біле все. Не натіко інтересно. Графіка, шейдер пак, Vector. Vector такий, IBM був класний, та й Marv дуже класний. Marv вообще огінь. Marv вообще огінь. Вау! І, значить, ми потестували, в принципі, ушиткі шейдер-паки. Значить, треба собі скласти список
які у нас зафунгували файно із Distant Horizon. Ото у нас були Miniature Shader, та я, в принципі, можу список скласти постфактом, не буду вас тепер то. Ми включимо тепер якийсь. Так, мініатюр, я так пам'ятаю, дуже мінімально щось додавав. Лише піцівське освітлення. Потато що робив? Потато робив тот крайній слой дуже-дуже світлим. Мені ся то не полюбило. Найліпший був Сільдуровський, айно? Бо Сільдуровський давав тінь. Або границя зміни точного і малодетального була майблагенька. Та тоді попробуємо Сільдуровські штимування ще маленько скрутити. Adaptive Sharpening Off. Щось це буде давати. Colors. Tone Map. Щось іде. Маленько ліпше. Gamma. Тут конкретно кольора мож. Handled Lightning. Handheld Lightning. Поняв. У автора вектора є ще якийсь шейдер пак, походу на фотки добрий. Мені раз доста було. Reflections. Як можеш сьому ще полівити? Motion Blur можеш виключити. Візімося далі. Ідемо досліджувати світ. Цей шейдер... перебачте, у мене ся чайчик кінчить. Цей шейдер пак лише доста ванільну таку гаму барви, видите? Це без, а це із. Воно піцицько має контрастне. Лише піцицько має контрастне і є освітлення нормальне. Мені це любить. І воно compatible з цим, з Distant Horizon. Я вижу свою хижу тут. Класно, вона від мене дасть за 20 чанків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 чанків. Майже 20. Дякую за стрім і дуже добре. Прекрасно, дякую. Діана Завер. Ми, Галюсину мой, тобі 30 году, а ти гониш коцки. Я в твої годи жонам пуд юбки никав, хоча й бив пуп. Уйди раз вон та гнуй розмечи по городови. Оби пак на зиму не їв майкрафтовські комп'ютери. Красно дякую, будителю ти наш. Дуже цінимо твої слова. Я гнию вже давно не розмітував, та й видав скоро ще не буду. Ото би треба мати свій дараб. Чесно, правду вам повісти, я би радий мати свій дараб, я би на ньому розмітував гній, або його раз треба мати. Веземеся гет, а видко мої сакури поприхижу, мою плавильню, грибик, хижу. Файно. Цей мод просто препаранний, префайний. А це кий добрий. І цей шейдер пак мені ся теж доста полюбив. Він доста легкий. Із цих усіх... А що перечеркнуто? Не бай. Із цих усіх він мені ся полюбив в плані, ось із ним направду можеш бавити. Ось він і доста файно визират. Даже видав ліпше гіт от Builders QL. І при тим він доста легкий, аби мій комп'ютер не душився від нього. Ось айно, відеокарта загружена повністю, або FPS не просіда. Та я буду... я тут не мав якийсь конкурс. Ось тако виграти, тако нет. Або мені сяде, то ж сись виграв.
Притим, ото ще треба ходити у штимованнях, лізати. Це теж мені не треба. Waving Entities ще гонно бити. Вода найбися ще хлюпкала. Хоч вода видав, має більше забирати. Або 85 FPS. 85 FPS може було. А, тепер вже скочило на 6, бо я гружу новічанки. Я так розумію, має більше забирати якраз Ray Tracing. Або даже виціть із робітного відкому ухижу. А це дасть 40 чанків виціть сюди. Ну, дасть плюс-мінус 40 чанків. Вау! І це все, що я вам можу поїсти. Вау, у мене низько такий шокований. І це таги туди, коли я в перший раз попробував ось вообще суд шейдери, ось їх можеш покласти, ось мій комп'ютер такої поберує витягнути. Ну, а поникайте, тут у мене просів вже FPS, тут у вже було по 30, по 20, і це за авто, ось грузяться новічанки, я так розумію, айно. А ми будемо йти далі сюди, у готель. Єва Гітлер звідається дуже провокативно. Айно, я рахую русинську самостатну бесіду, бо вона таков є. І тут діло не у принципові взаємного розуміння поміж шелякими ідіомами, а просто в тому факті, що такі люди були, суд та й будуть, котрі так рахують, і я поміж ними теж є. І цього має бути доста. А кому цього не доста, тот насправді маленько шовініст. Ідемо тому готелові. Мені ся видить, що тут на блоках якісь... Це що? Видите, ось на блоках якісь такі габи суд, видите? Такі лінії. Без. Із. Видите, такі габи на блокові. І це щось споза цього шейдер-пака, щось у його штимуваннях. Shadows on, Shadows Resolution very low. Все нормально. Через малу якість тіней. Shadows very... Ну, я не буду класти май високої, бо тоді буде... У мене і так тепер, видиш, 50-60 FPS. Я не хочу ще менше. Тарас не будуть такі тіні. Пише Єва Гітлера, що ми не шовіністи. Тко ми. Ну, ви кажете, що русинська бесіда не гонна бути самостатною, а може бути лише у статусові діалекта української, та ото і є шовінізм. Бо ви великій групі людей кажете, що вони не мають права мати свою голову на плечах, що вони не мають право думати самі своєю головою, це вони суд народом, це ні, це у нас є своя бесіда, це не є. А тако вам дав право такое рішати. За місто нас. І тут не треба уткликатися на якихось там медійних персон, белеїв, всяких любок. Не треба, бо вони руно такі самі люди, як і я. І моє слово проти їхнього немає, з якої в принципі не можеш руняти. Я їм не кажу, що їх не є, а що вони не мають право рахувати себе і українців самостатним народом. То велика глупость. А вони думали, що не мають права всяко робити. Проаналізувати, поміркувати і пояснити, що ні, я насправді дурний і не знав сам, що мислю. Або ні, то не розумію, що я не дурний.
Споза того, що вони кажуть, ось, ото політично проплачена акція. Ось я не мав своєї голови, і ось я у здоровому розумі сяк не вповів би, а я то роблю за московські гроші, а мадярські гроші. Або це теж неправда, бо у кінці 80-х і на початку 90-х казали, ось русинів придумали американці, аби розділити Великий Совєтський Союз. А тепер оказується, ось ні, ото русинів придумали мацкалі та й мадяри, аби розділити велику українську націю. Та, оприділіться, тако нас придумав. Я так не люблю, коли мене сякое з відео, бо я ся починав мерегувати, бо люди направду... Дякую ж, спеллистення. Айно, пані Коєво, у школі була лише українська, по-нашому не можна було у школі говорити. Кіть вам все інтересно. Добре, все, доста із сил геополітику, бо ото лиш мереги, айно. Правду кажете, ото артефакти вже у мене в голові якісь пішли. Треба си нормально бавити Майнкрафт. На щось ми сюди прийшли. Се вписано у геополітику. Тут ми вже вийшли до якоїсь воді. Я йду в готель, тут будемо йти фрасів бити. Треба ми було видати з собою факлів більше взяти. Бо я так тямлю там дуже-дуже страшні потемки. Йой! Це я зась прогружав нові чанки. То в мене так. Як можеш сесі ще май скрутити? Depth of field, це ніч мені не дає. Motion blur, sky, це... Ніч то. Waving objects уже повиключав ушитко, або виключу ще воду, поникав як поміняться. Хоч вода тут немного дає, насправді. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Туй могла бити ваша реклама, айбо її туй не буде. Дана музика профінансована урядом Сполучених Штатів Америки. Слухайте пісню. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів, ой там сиділа пара голубів. Сись автоматичний читач дуже чудно. Дуже чудно читати. Або дякую Артемію за 50 гривнів, за 51. Тут і гроші підуть на Хосен, знаєш, що ж я то в свій жеб не беру. Або чекаю, то мені тепер треба покалькулювати, кілько то буде. Ой, то буде 2919 гривень вже разом. Юй, мене он запарило від того, як мене то мерегує. Томаше, здоров. Ні в року добрий вечір заходжу, а тут я Гітлер звідат за школування в кушниці. Лишимося того. Так, хотів їм Waving Objects, ту їм воду виключив, а вода ся й так гибат. Не знав, це так було задумано, чи ні. Або йдемо далі. У мене десь тут має бути колиба, котру Аддека строїв. Ліпше заспівало, гибим чекав. Тут у мене десь була колиба, а я не пам'ятаю де. Та не буду в карту лізти, можу і знайти і так. А то вже вечоріє доста. Туй колиба. Ту є моя колибочка. Золотенька, я тебе так строїв. Треба тут хоч світла понакладувати. Щось слабеньке світла.
Щось дуже слабенькі світла. Кіть виключити шейдери та ще ліпше ся видко із шейдерами. Ну ж, епін сама факля дуже слабо світить. Добре. Як тебе покласти? Ну, йдемо спати. Комп'ютер ледве дихати. Що там по оперативі з безконечною промальовкою, дораз ти оповім. В даний момент зайнято 13 ГБ, бо там ще Chrome дуже много занимать. На Майнкрафт у мене тепер виділено 5 з половкою гігабайт. Значить, Chrome більше занимать. Даже з такою промальовкою Google Chrome більше забирає. Добре, треба мені маленько то-то. Ще факлів з собою взяти. Та йдемо туди в готель. Комп'ютер ледве дихати. Епенсі, і це найліпший із тих шейдерів, якісь ми пробували. Solas теж був класний. Або Solas абсолютно не compatible із Distant Horizon. Або який файний з авто. Та й небо никайте звізди. Вау. Кругле сонце? Нет. Це нараз гет. Це нараз гет. Ну, Сільдурс в даний момент найліпший. Color Boost. Color Boost норм. Лиш освітлення не то-то. Видите, і це є, що мені ся тут не любить, тож тут є рейтрейсинг доста файний, аж від сонця видиме дуже поранну тінь. Тут від дерева тінь, від мене тінь. Айбо факел має світити кругом себе. Де му світло? Де му світло? Не є світло. Що ти можеш лишити? Кістя, золоті боганчі, лодьку, возик. Каміння з собою візьмемо. Копачку та й огнестійкість ми точно не треба буде з собою. Та й кістяний порох ми точно не треба буде з собою. Все можеш тут лишити раз. Ану, кілько ще доплавить. Так, що там пишете? Чого я не здивований? Це ти за Google Chrome? А знаєте, що я можу вчинити? Я можу виключити Google Chrome повністю. Не можу. Мені треба буде зась логінитися в дяку. Я то не буду тепер робити. Ні. Раз не буде так. Комп'ютер раз нормально берує. Та й, правду мені пишуть, що треба мені видав на стріми модератора, бо я із цякими донатерами завішуся. Айбо, то мені треба модератора не просто в чат, я так розумію, а ще якось модерувати сесії оповістки із дяки. А як ото вчинити? А всьому ся любите, бо кругле сонце. Ну, поки що. То треба було спати йти. Ми ся якраз виспали, ні? Ми ся якраз виспали першик. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Доброго здоровлячка, Мигалю. Дуже у вас дивний діалект. Цікаво, що таке серус. Це ви коли вітаєтеся та серите чи як? А до речі, коли ви приїдете до нас на Видинівську, є фони чесати. Красно дякуємо за 50 гривень, всі ці гроші підуть на Хосен.
чудно ся звідаєте за Серус. Кіть се не фігля, а кіть се серйозно звідаєте, що навряд чи. Та маєте знати, ось Серус, ото стандартний поклон, котрий був поширений на дораз усій території бившої Австро-Мадярської імперії. Та буде дуже чудно його не знати. Тим більше кіть воз'ясіння. Йой, щось дуже висне. І цим теж нереально розбавити. А! Я ся напудив скелета. Мри. Я сього посправді напудив. Йой, чекайте. Так. Я можу зачистити готель без шейдерів. Айно. Сяк не буде. Ну, сяк тепер не лагає, айно. А чо з шейдерами аж так лагав? 60, 90. Може за то ж прогружалися нові чанки? Це чого? Сяк ще май страшно має бути. Зомбі, хавчат, круто. Круглое сонце єрість. Айно, видиш? Зо мною ся соглашав. Дуже велика задержка на стрімові. Ми деколи пишемо, через 5 минут десь читаш. Ну, ні, там не 5 минут, но там мінімальна задержка минута. Айбо ще уважуєте, ось я той бавлю, а не лише читав чат. Пробачте мене, бідного стрімера, мені деколи тяжко читати то все нараз. Ну що, будемо йти за шором. Тут ніч не є. Айбо мені треба такий новий комп'ютер собі брати. Бо сись уже не берує. Сись уже шейдери не берує на Майнкрафт. Через 7 секунд прийшло... Ні, ну тобі прийшло через 7 секунд, або у мене воно не так функує. То, що я тут бавлю, то воно появляться на стрімові через минуту. Ні, дуже провисать з шейдерами. То все видав обстається лише на фотьки, а мені треба собі новий комп'ютер купувати. Ну добре, не новий комп'ютер, або насправді був би Хосен видав купити собі як мінімум новий процесор. Бо в мене i5, а коби я собі взяв якийсь топовий i7 із... Коби я собі взяв якийсь топовий i7 із всієї такої серії, та на цей сокет та було б медоста. Що кажете? Такий новий комп'ютер? Пак, не такий новий, кажу, бо хибит дащо, хибит. Так, будемо удмічати, десь ми були. Тюрма. Тут десь шкелети. Та й евокерів чути.
Бавка малопоточна, та даже найліпше. Ну, і це правду кажеш, ож в принципі, вона закид на Java, та вона так і буде. Тут я не можу ніч поміняти. Ну я не знав, що робити із цими звірками. Я їх із минулої тюрми був повипускав, або що з ними чинити не знав. Так, я не пам'ятаю, от як я прийшов. Я видав, от, я в цій прийшов. Я їх раз тут лишу, бо їх ненароком не повбивали. Класно. Класно, тільки у них повно ідіння доброго. Та й конець. Оверклокати? Та де? Сись процесор не може оверклокати базово. Та я не буду пробувати його оверклокати без його відома, можна так казати. Тося добрі не кінчить. Но перший шток я обникав, що було відкрито, та тут ніч не є. Або тут мусять бути ще заперті якісь комнати. Бо чути аж ходять десь тут. Паскудяки дулі, а не видко їх. Або я ще й сись бік. Який він великанський. Так мися не любить, як хавчат. Що? Треба буде десь забавив мод Twilight Forest. Помню, пару годів назад увидів досить атмосферно. Я видів пітіцько за тот мод, або, я не поняв прикол, так можу повісти. Коли переписували Minecraft на C++, та люди з Microsoft за голову взяли, що там понаписували на Java. Є таке. Я так знав аж сись Bedrock, написаний на C++, і там воно у мене літать спокійно на... Я включав render distance на Qiko. Я включав там render distance на 32 чанки, і у мене все паранно фунгує. Так, тут ще одна комната з цим. Із столом. Це другий бік тої самої тюрми. Айно. Це окрема тюрма. Йой. Там маленький зомбі, і я його там лишу. Це друга тюрма на першому етажові? Це Градичі дгорі? О, тут наковало є? І ще й похосновано є. І це гіби два стільці, це що? Вау, класно, я таку комнату ще не бачив. Це півблоки. Це півблоки дулі, на них не можеш покласти то-то. Ага. Ха-ха-ха. Інтересно. Завто і RTX лише на бедроковий робить. Бедрок не нужен. Два несумісні Майнкрафта теж прикольно. Так, як є. Єна така серйозна проблема Java, що та пам'ять неконтрольовано вивольнюється. А так би все було добре. Ну, ото що в Java, або... Кроме того, що проблема Java, то треба розуміти ось сам ноч у
зачаточних версіях у зачаточних версіях Майнкрафта начинив був такий структурний хаб, який дотепер не можеш повністю обійти, бо треба повного всього переписувати. А й це класно, я сякого ще не видів. Вау! Хо-хо. Вони тут вирощують темний дуб. Класно, никайте. Вау. Скіпці темного дуба. Сесі готелі доста інтересний. Там щось є? Є щось у голові цього персонажа? Не є ніч. Ну, це він гиби із щитом та із факлів. Класно. Так, бились ми туй. Та й бились ми туй. Нам дали туди. Що пишете? Вже ніч не пишете. Добре. Ну, не ж добре, вже ніч не пишете, а я порозумів. Так, а туй у них ніч не росте. Чогось. Між іншим, класний лайфхак. Мож по воді сесі понакладувати ліліпед та ходити поміж шориками, і не треба окремий путик. Вау! Круто. Так, каже, що щось мусить бути у нього в голові. То що, мені треба все порозламувати. Ну раз я лиш чув зомбія. Або я думаю, все не в то, що у нього мало бути. Забайтилите? Що за півблокать? Айно. Це що? Це лазуріт! Мене не забайтили! Я, коротше, читав конспірологію, ож сесі. Хактуші пробують оживити щось із помічю лазуріта. Та вони пробували сесю вовняну скульптуру оживити лазурітом? Виходить так. Май посередині, воно було май дгорі. Лише один блок був лазуріта, айно. Там більш ніч не є. Ну, доста нечекано насправді. Сюди, значить, дали. Ще один вовняний персонаж. Як вони люблять статуї самих себе. Де точно
щось є, то Стоп, обсидіанова каче, звізда. каче, пау, біч, мазафака, струке, пак. Знаєте ко сесе є? Від сесе Цильогріга Лумбив самий читавий челядник на світови, родився у селови 13 Айза, у 1978 унпудня 56 тонн на конкурсовини пурвиклинь єнелем самий читавий челядник у Мараморошови, а й у цілому світови, униз гибу 1992 годови билому 101 гуд. Ай. Добре. Цильо Гріга. Дякую за 57 гривень. Я не знав, що ще поїсти. Ну, із доброго зібрались ми уже добрих 3000, і це вже дещо файно. І це вже не ганьба буде загнати цим борови. Айбо треба се вертати якось від реальності. Тут, значить, ніч не є. Айбо гонно бити за нього. Ні, ту їм був. Там вонки. Ту їм був. Я можу карту поникати. Ай, ну я ту із краю. А всі зверхи ходять. А ті збоку обходять, ясно. Туй. Ай, ну видко їх. Там вонки. На тих се ніщо творити. Та нам туди вже на другий етаж. Так виходить, я перший обходив. Хіба будемо десь тут глядати якісь ще спрятані комнати? Ну, не думав, знайду. Там тюрма. Що? Кладуть некругле число гривнів, бо лінувався лечити і автоматизував ту полоску. Я не знав, як її автоматизувати. То треба ресерчити. Добре, ідемо помалу на другий шток туди. Тут тюрма. Тут ми були. Там ніч. На Медгорі. Йдемо раз з цього боку. Ті мене як видять? Як я в нього не попав був? Дуже чудно. Туся вся Давидко. Тут нічого інтересного. А! Як вас убивати? Як вас убивати? Що? Привіт? Ай, ну, то дуже страшний був.
А! А я! Які вони паскудні! Йой-йой-йой! Йой-йой-йой-йой! Де вас так много? Фух. Ну, сяк. Тут нічого інтересного не є, допустили. Нео. Тако такий Нео. Ольці здоров'я би не кашляла, а чути сюди як кашле. Ну то буду їй казати, бо була здоровенька. Так, тут книжечка, нічого інтересного такого не є. Айно. Туячий теж. Достася темно, або тут лише карта, крім карти ніч. Класно. Не перший раз чути. Ну, кобись ми всі були здорові, та було б легше, ні? Господи. Ай. Я ся так перепудив всього зомбія. На мене цяк раз уже кріпер би упав. Туди лютро ніде не є. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Добрий вечір, нись ми з вами поприказуємо за народної їдіння Марамороша. Їдіння, молоко біки з бограчом. Чесно, утки сесе їдіння пушло ми не знаємо, айбо бізуємося, ож принесли го кушницькі зарубучанини сесе ушитко, що ми про нього знаємо. Красно дякую за 54 гривні, я ся дуже сумнівав, що Епін так і було. Йой. Я ся так перепудив всіх зомбів. Серйозно. Привіт із Дніпропетровської області. І вам здоров'я. Я у вас колись дуже давно був. Або так давно, що це вже і не рахує. Ага, тут ніч не є. Добре. Так, що пишеш? Десантник, айно. Щось дідо Тіфус гроші не мече, а чиї вшиткі гроші скільтував на Джингелінг Стронг. Сяк. Ти думав, що? То так, то. Файче не має бути. А в котрого бока йдемо? Так, мені треба всі ковбани позбирати. Ну, не всі, а й многі. Тут теж будуть десантники, айно. Провірка на десантників. Не є їх. А, я десантник уже. Now I become десантник. О, мачка. Тот раз у мачці щось було. Видите, вам чути, як кашлю, другий ухижі, при тому чутення через заперті двері. Ну я чув теж, як Мігалі відповідать на всі ваші коментарі. Чуємося навзаєм. Ну. Та сяк. Це щось
Тут і все так була яма. Це не я прокопав, точно. Значить, як це згенерувало. Ну. Мінькусь ми поникали. Тут ми ще не були. Тут ми десантників вже бачили. Ну, один бюкісь ми обходили. Так? Сись. Айно, радуєтеся. Добре. Стався ще один бік. Та що, можу вже нараз сказати, ось айно. Мій комп'ютер не волошен тягнути render distance уєнно із шейдерами. Просто ніяк. Ось бавити, в принципі, мож, або ки треба якусь серйозну таку штуку. Ки треба щось серйозне, ки треба когось бити, та з шейдерами включеними не берує бігати. Просто не берує. Ніяк. Ну. Йой-йой-йой, там ще й тут є вокери. Сятили бистися. Звідалися цибоєм у Кривому Розі. Ай, ну і пентамін був. Ай, ну я не встигав чат читати, видите, який їм недобрий. Конання з Балту піде, тот від Балти умре. Паскудоти. Там тих евокерів двоє. А! Раз тебе забити. А! Ну. Там ще один. Так. Пустіть не одному. Де втікаш? Кампець, там були три евокери ССі. Троє. Фух, кампець. Буде стогідня битка. Бабка у вас із Кривого Рога. Ну, у мене там теж така не дуже далека родина живе. Все, я го забив. Уже ніко не наспавнить. Все, доста було. Або вибивім 3 тотему безсмертя. Ліпше генич. Або дуже нервозно. Дуже нервозно. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак.
Вержу 50, аби було 3100. Та буде 3130. Дякую. Красно дякую за ваші 50 гривень. Ото немало. Ото направду немало. Шутер, стріляй, качок у Майнкрафті. Ну, почти. Так, туйка ніч інтересного не було усів. Тусь ми це відмітили. Ож бились ми. Ай, ну там ми відмітили, ось там ми били. Ну, 3 тотеми то не піло. 3 тотеми то не піло. Що тут ще є? Це сьогодні навіть не трафив. Мусить було подойти в притилу, бо мене попав. Слабий мукачівське пиво. Зато не який той паранний конференц-зал. Ні? Ти думав, що 0 то 8-ка? Ай, ну там помалий шрифт включений, ай ну. Так, тут теж будуть десантники якісь. Одного вже видимо. А там горі. А де є лютра? Тут мала бути лютра. А не є? Ну не бай. Чудно, тут нікого не є, бо тут мала бути ладичка. Ладичка з дачем добрим. І ладичка не є. А не є. Просто і не видко було. Ну, добрі. Диск. Або в мене сякий вже є. Золоте ябко, то супер. Кістяв то таке. Угіль. Угіль ото круто, бо ми си так і нараз іще факлі начинимо. Порох. Цетлик. Цетлик ще добре діло. Так більш ніч доброго. Я ся надію, що мені інтересно буде. У всяких було майфайно. Та й це боксерський ринг. Айно, у спередущому готелові всяких було десь 4. І в кожному було щось інтересне. І там були моби. Це як? Це не в того боком пішов, це що? Ай, ну не в того боком пішов, то сюди мені треба. А тут вже нічого не буде. Тут вже далі нічого не буде. Я собі, в принципі, можу вчинити постіль та переспати, коби мені дуже треба було. Або то таке. А, семачка, семачці гузиться. Я думав, що це таке. Я там був. Так, десь має бути, значить, ще виход на 3-й шток. Ще мають горі. Ну, було таке, айно. КВН теж таке було. Колись давно. А, це якраз тут і Градичі дгорі. Я на них виціть виходив. Ну, пой. Там було рявкання, це де? Це мені ся причуло. Так, засив голову щось має бути інтересно, я так помню. Минулий раз там щось було. Тут яке те пілося згенерувало. Випустилася і на та. Опа. А! От ти не дуже страшний. Ти май страшний.
Тільки всього пишете, а я тільки не встигав. Ну і це вже послідній шток, далі догорі ніч не буде такого. Та й тут май мало цих комнат. Все шиковно обійдеме. Робочий стіл такий, комп'ютер той. А цяк можеш сісти за комп'ютер. Що пишете? А, ніч, мені се привіділо, що там щось написано. Видите, написали ми були ось, не читав чат, то я його тепер панічно провіряв. Опа. А то і літрася не згенерувала. То вона там горить, це мені ся чує. Так, у Бударєві ніч не є. Там якась гіб-постіль. Або ту і літра була у спередущих, а ту й не є. Лиш таке. Імпровізована постілька. 13. Сяка мене співанка теж видав є. Тут більш ніч доброго. До хліб. Ну, в принципі, диско то теж доста нечастий предмет. Тож диск знайти нелегко. Ту їм був. А де десь таке я би подумнув. А вот надо мною. А вот мене глючить просто. Ні, не гонно бити. Так, добрі. Сисюсь ми обникали. А далі що? Там ось ми були усього бока. Ага, тут і над цим. Ага, так, мені казали, що гонно бити над цим комнатка з дачами інтересними, бо тут вижу не є ніч. О! Всяких ось ми давно не бачили. Так, тут ніч. Або де відьма хавчить? Може внися поспавнили десь тут, десь вон. О, там паук. На стрісі, або більш ніч не є. Ну, тут вже літра є. Тут вже літра є. Та й там ще кріпер. Був. Ніяких кріперів мені більше. Та й ладичка. Ковачська мінта противняк. Єнна. Діамантова копачка. Круто. Та й цетлик. Цетлик заберу, м'ясо вам лишу. Ай, ну то там за возором ще хавчат. Так.
Це мінус. Ого, ми вже стрімаємо 2 години. Ні в року нас. Так, там у бібліотеці ще один кріпер ходить, я його видів через озеро. Туйка. А! Туй відьми не є. Супер. Або там кріпер ходить. Де є? Зараз буде десант. А де кріпер? Круто, 4 сесі вже. Тут і ладен є. Ага, кріпер за озером. Добре. Та най там буде. Треба мені що? Треба мені шпор. І треба мені маленько угля. Ну, що кажете? А канати не треба? Ні, у мене того достає. У мене того достає. Та й, ну, мотус. Ха-ха, учулення? Учулення, ось я, то. О, вони зараз будуть горіти. Кроме кріпера. Я й не пам'ятаю, як воно в русинській локалізації кликало. Мутус видав. Ні, не мутус, а якось водило. А, водило. Конкретно водило. Айно. Обсталися в Кривому Розі, там суть родичі мої. Айно, нікуди не пішли. Юй, никайте, як ви ці далеко видко. Ого, він мене через скло досяг? Він мене через скло досяг, виділи сте? Ого. А це ким шпіон, видите? Я їх через скло позабивав. А, цих тут доста. Ну, а дякуючи Distant Horizon, я не ките як далеко вижу. Ото має бути моя хижа. То мусить бути моя хижа. Кіть вона так далеко. Йой. Все може було ще виверечь. Так, що пишете? Деякий блок без текстури. Так і є, бо Distant Horizon так і чинить. Тож, чим має далеко щось, тим він їх має з мацицькою в'єнно. Видиш сесе,
сесе великое. Сесе бо то моє дерево великанське. Айно, що би мало бути... То би мало бути сесе моє ультра-мега дуб. Так, доста видав. Цю кістку можу вчегет виверечи. Так, обсталимося лише 3 бурговчаки та буду мітити деяким другим блоком. А тут вже видав не дуже є що мітити. А, ту їм був. Ту їм було, може було відмітити. У 1.24 все пофіксили, вроді, ось через скло гон не бити. Ну, було б файно. Не мусай, айбо файно було б пофіксили. Ну, айбо все виходить, то ж я вже все обникав. Цілий готель, ні? Тут більш ніч не є. Хіба ще попробувати по подстріху поникати, може десь там є ще спрятана комната. Ту їм никав. Де могла бути спрятана комната горі? Тут не є. Тут не є теж ніч такого. Йой. Гримить, блискат. Комната з обсидіаном не є. Дякую Мигалю за повіч. Склавись компанію на куховарення. Зробили повноцінну вечерю. Ну, дякую, Владю, а щось такого доброго говорив. Мені воно інтересно стало. Я тут теж читав, повеселився. Так, поникати. 2 золота, золотое яблуко та 1 ковальська мінта, 2 цетлики, 2 грамофонові плити та й 4 тотеми безсмертя. Немного, не густо, так можу повісти. Айбо вартувалося сюди прогуляти і так. Там... Тот мені ся не любить. А, там ще... Капець. О, желізо. А мені його нігде взяти. Ні в що. Ударить у нього блискавиця. Ага, желізо. Так, того мінуснув. Хі, тут їх доста. Та ще в них блискавиці б'ють. Треба ся видав схилити, бо і мене не вдарило. Лізти на шерстяну голову? На котру? Там ніч не є, там над нею пустота була. Сіня видять. А, у мене сяк стріли кінчать, у мене вже лише 20 стріл все обстало. Ні, все, доста було. Так, що? На шерстяну голову ясно. Так, пише Владимир. Меня дочку зовут Айна. У вас є слово Айно. Та не буду це путати. Ну ж, і це буде непривично, та й у перший раз смішно, або нич аж такого чудного. Так, а що на цю голову? На цю голову нич. Пусто. Пусто. Ніч не є.
Ніякої спрятаної комнати. Макарони або є основної гарніри м'ясо. Круто, круто, круто. Я низько теж поранну вечерю вчинив без не подумав. Ту їм був. Ай, ну водило, так їм казав. Так, тут, значить, уже ніч, цей готель пустий, може з нього йти гет. Ай, ну то вже там фрази ходять. Сяк гоно вдарити, перестати падати дощ, то всій особняк згорить. Ну, мені його не шкода, тут не було ніч інтересного, і чесно. Аж так много не було точно. Книжок можна брати було з собою. Ну, дощ став якраз. Дощ став, та й мися дораз зопреме. Я так думав, що будемо дораз то докінчати стрім, бо основна ціль його була епін у тестуванні шейдерів. Отось ми затестували успішно. Такий сись особняк був многом майскучний із предыдущий. Не впою, ж було дома клунно, або у тому було майінтересно. Пару раз не читаво напудили. Пару раз не читаво напудили були. Так, можеш тут лишити желізо, та й видав навіть сі 2 злитки золота. Це вовна, нащо вовну брав. Золота копачка круто. У мене діамантова копачка. Інтересно, чого я свого не апгрейднув до недеритової? У мене чи ще був недерит. Елею знайшов їм. А, точно, тут і елеї. Або що мені з ними чинити? Я їх можу випустити. Я їх можу випустити. Там була то та тюрма. Йой, мені в того бока, ні? Це куди? Що мені з тими елеями чинити? Ось я їх можу якось з собою в думі забрати. Не знаєте? Ну йо. Ну, що мені з ними чинити? Із водилом мож. Ну їм треба предмет дати якийсь, вони будуть за тобою ходити. Ага. Вони мені його будуть носити, хіба. А кіть я тот предмет не буду брати, то вони що? То вони полетять за мною в думі? Ну, я їх і так випущу, бо нащо вони мені? Бо що з ними чинити, я не знав. Вони мене доста напудили. Ну буду тот предмет брати і мені метати. Наприклад, сяк. Ну меч от мені. Ну, прикольно, або... Най собі літають, най собі живуть.
Мені ся комната дуже полюбила насправді, бо у мене сяк дома, у мене косиці вся. Айно, коби мав водило, та міг би привезти з собою, бо я вже не пам'ятаю, де було то водило. Можеш попробувати одного з собою взяти. Бо йою то треба спомнити, у котрій владі було водило. Небезсмертні, но регенерація в них велика, у огньові не умруть. Круто, круто, круто. А не тямиш, у котрій владі було водило? То, видав, на третьому було. Ну, Владимире, такоеся звідаєте тяжкое, бо ото залежить на челянника. Я вам не можу всяку повісти, що у нас тут все фосо, а далі ви прийдете, та такось один вам нараз буде псувати. Ну, треба розуміти, що люди всі іншакі. І дотепер не по селам, не в Ужгороді, не в Мукачеві не мали би сте з таким проблем. Не мали би сте з таким проблем. Колоринга було, айно, видав, правду кажеш. Або котрий із них. Так, це не туй. Айно, туй є водило. Нащо мені полірований андезит? Ну та попробую одного елея із собою думі забрати. Я ще не знав, нащо він мені. Йой. Ура! Я закапчав водилом того духа, іношка. Ну то що? Та ми будемо на низьки сохранятися. Дуже круто, що у мене вже тут шейдери. У мене є много шейдерів, у мене є Distant Horizon. І дякуючи Distant Horizon будемо бачити дуже далеко. Або на низьки будемо кінчати стрім, бо це вже було дораз 2,5 години. Було продуктивно, файно, або доста було. Можеш одного розмножати? Як? Як? Пак мені розкажи як. Або то вже буде не низько. Все, дуже дякую всім, хто донатив. Назбирались ми вже більше 3000, і це немалі гроші, і з цього можу буде купити щось хосенне. І я видав, ще мало май дозбирав, та будемо бачити, що файно купимо майкові. Я вам пак буду змітувати таги все в Телеграм і на Твіттер звіт, щось ми купили та й нащо. Та дякую всім, кося подкапчав. Майтеся, будьте здорові, сукутіться. Щасливо.